Два сьорбаючих баклажанчика шукають сім'ї. Так, я знаю, що напевно ви вже цих котиків бачите доволі довгий час, але нічого не можу з цим зробити і ніхто ними не цікавиться. Кіті просто чарівні, обидві. У них шикарне хутро, шикарна поведінка. Вони доброзичливі та спокійні, але нікому до них немає діла, ніхто їх не хоче брати та збирати. Я розумію, що на просторах інтернету котів дуже багато, але, як показує практика, далеко не всі діагностовані, далеко не всі можуть похизуватись гарним характером. Наші ж котики завжди перевірені, оброблені, вакциновані, чіповані та віддаються лише до тих людей, які дійсно готові взяти собі вихованця в сім'ю. Тому не боріться та скоріше приходьте до нас та знайомтесь з Кім та Віолою.